Зараз ви побачите дуже дорогу монету номіналом 1 гривня. Вона коштує від 2000 доларів. Також в цьому відео буде неймовірно гарячий конкурс. Такого за весь час існування каналу у мене ще не було. Я розіграю ось все це, що ви зараз бачите на відео. Не забудьте підписатись на канал та поставити лайк. Якраз це одна з умов в участі в конкурсі. Зробіть це прямо зараз, щоб потім не забути. Але про умови далі відео. Монету для огляду мені передав партнер цього випуску форум «Монети та жетони». Цей форум створено для обговорення та визначення монет. Там можна дізнатись ціни на монети України, обговорити монети, які вироблялись за межами монетного двору. Якщо вам цікаво дізнатися більше про українські обігові монети, хуліганські, фальшиві, сувенірні, пробні, а також про жетони і річні набори, переходьте на форум, посилання буде в описі до відео. Тут зібрались експерти та колекціонери, і ви знайдете багато корисної інформації, яку важко знайти в інтернеті. Повертаємось до нашої гривні за 2000 доларів. В кінці 1992 року з'явились пробні монети України на різних заготовках. Була різна товщина, тестували різні метали. Монети карбувались на штемпелях, виготовлених в Луганську. Почали виготовлення першої в історії України монети номіналом 1 гривня. Але, на жаль, недосконалість ріжучого інструменту та застаріле обладнання не дозволили нашим майстрам завершити повний процес виготовлення пуансонів. І на початку 1993 року ми отримали пуансони і матриці, виготовлені в Англії. І наші розробки стали непотрібними, але пробні монети залишились. Ось ви бачите якраз таку монету на товстій заготовці, штемпелях, виготовлених в Луганську. Пробні монети 1 гривня знаходили в обігу. Вони зараз мають велику вартість, продаються напряму між колекціонерами або на спеціалізованих сайтах та форумах. Якраз посилання на такий форум ви знайдете в описі до цього відео. Тепер переходимо до конкурсу. Я розкажу умови. Ви знаєте, що Національний банк випускає річні набори монет України. І на честь 25 років грошової реформи в Україні випущений ось такий набір обігових монет України. І у багатьох він вже є в колекції. Але ось така версія зроблена спеціально для мене. В цьому наборі всі монети та жетони вкриті справжнім золотом 999-ї проби. Ви можете здивувати своїх друзів та родичів, показати таку золоту монету. Для участі в розіграші цього набору будьте підписником каналу та залишіть будь-який коментар на підтримку відео. І через місяць в прямому ефірі я випадково оберу переможця. Наступні подарунки будуть розіграні серед учасників, які перейдуть на форум та зареєструються там абсолютно безкоштовно. Перший подарунок – це ось ця неймовірна медаль 25 років незалежності України. Тираж цієї медалі всього 50 штук. І ви бачите цей номер – це остання медаль, це номер 50. Ціна такої медалі зараз від 8000 гривень. Вона буде розіграна абсолютно безкоштовно серед тих, хто зареєструється на форумі. Наступний подарунок, ви бачите ось цей жетон повітряні сили Збройних сил України. Ну, дуже красиво виглядає, яке емалеве покриття. Тираж всього 100 штук. І ціна зараз починається від 2500 гривень. Наступний подарунок – це набір обігових монет України 2021 року. У нього тираж 20 тисяч штук. Як ви бачите, він не позолочений, а просто звичайний. Для участі в розіграші на позолочений просто залишайте коментар та підписку. Також можна приймати участь в двох конкурсах одночасно. Наступний подарунок – це набір монет 2019 року, також тираж у нього 20 тисяч штук.
А наступний набір з тиражом в 30 тисяч штук – це 2020 рік. Ну, мені дуже подобається кольорова гама цього набору і красивий, неймовірний жетон. Ось, як ви бачите, ну, просто супер. Хтось з вас вже купував собі роли і має в колекції, а ми розіграємо ось такий рол номіналом 10 гривень. Монетки там Сили територіальної оборони Збройних сил України. Бачите, яка красива голограма. Наступний подарунок – це жетон 25-річчя Незалежності України. Бачимо, як він виглядає. Тираж у нього 200 штук і ціна 2500 гривень. Дуже красива картинка, просто неймовірно виглядає. А ці монетки, можливо, вже кожен міг зустріти в обігу. Вам давали на здачу, мені такі попадались. А ми бачимо, це набір 10 гривень Збройні Сили України. Буде ось такий повний набір, бачите, є і десятки, починаючи з 18-го року і до сучасних монет, які і зараз продовжують виходити. Ось такий набір також буде розіграний серед тих, хто зареєструється на форумі. І останній подарунок в цьому розіграші – ось така банкнота. Єдність рятує світ. Це 50 гривень. Дивіться, якщо ви ще не почали колекціонувати банкноти, то у вас є можливість саме виграти цю банкноту. Друзі, дякую, що подивились відео. Обов'язково напишіть коментар, поставте лайк, поділіться з одним другом. Він буде дуже вам вдячний, якщо виграє в конкурсі. І для участі в розіграші потрібно перейти на форум і зареєструватись. Через місяць я напишу дату в описі. Я зроблю пряму трансляцію. Ми розіграємо ось всі ці подарунки серед тих, хто зареєструвався. Дякую всім, пишіть ваші коментарі і до зустрічі в новому відео. Бувайте!